В нашому магазині з'явились термоналіпки для вишивання. Що ж це таке? Вишивка на одязі зараз популярна, та термоналіпки потрібні для того, щоб задекорувати свій одяг. Зверху можна вишивати або бісером, або хрестиком. Вони яскраві та якісно виготовлені, а також на наборі є QR-код, перейшовши по якому можна подивитись відео, як правильно користуватись термоналіпками. В нашому магазині з'явились термоналіпки для вишивання. Що ж це таке? Вишивка на одязі зараз популярна, та термоналіпки потрібні для того, щоб задекорувати свій одяг. Зверху можна вишивати або бісером, або хрестиком. Вони яскраві та якісно виготовлені, а також на наборі є QR-код, перейшовши по якому можна подивитись відео, як правильно користуватись термоналіпками. В нашому магазині з'явились термоналіпки для вишивання. Що ж це таке? Вишивка на одязі зараз популярна, та термоналіпки потрібні для того, щоб задекорувати свій одяг. Зверху можна вишивати або бісером, або хрестиком. Вони яскраві та якісно виготовлені, а також на наборі є QR-код, перейшовши по якому можна подивитись відео, як правильно користуватись термоналіпками.